Пане Сергію, заява Верховного Головнокомандуючого України. Цей місяць дав зміни в динаміці на користь України. У травні Сили оборони більше утримують позиції та завдають ударів окупантам. Це заявив Зеленський. Сподіваюся, що Зеленський... Це після того, як ми остаточно залишили Покровськ? От я якраз хотів запитати, я сподіваюся, що Зеленський зможе пояснити оцю динаміку. Ні. Він сказав динаміку на користь України, динаміку в розрізі ситуації навколо Мирнограду, Покровську, Красного Лиману, про втрату яких вже повідомив Діпстейт. До речі, про це будуть мовчати, як і про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, чи все ж таки щось скажуть? Бо бачу, що наш президент готовий говорити тільки про позитивне. Але чому і Генштаб мовчить з приводу втрачених міст? Яка взагалі ситуація на фронті? Можете пояснити? Що стосується втрачених міст, це така вже у нас хріновата тенденція, коли ми втрачаємо міста. З різних причин ми зараз не розглядаємо, хто в цьому винен, і чому так сталося, і чому не було забезпечено утримання і підготовки цих міст до оборони, в тому числі і кругової, чому росіяни змогли взяти в кліщі ці міста і змусити вивести наші остатки наших військ з цих міст. Ми не про це. Питання про те, що влада ніколи за час повномасштабної війни ніколи не коментувала залишене нашими військами здачу населених пунктів, і потім якось по факту ставлять, він уже ж ворожий, так само і з Покровськом сталося, так само свій час було з Авдіївкою, так само було з Бахмутом, з Солідаром, величезна кількість можна перераховувати. Тому це якраз в стилі зеленої влади не піднімати негативні питання і не задавати тому, а хто винен, і чому так сталося, і чому ніхто не повість відповідальність про зрив певних, скажімо так, планувальних дій, аби не дозволити захопити ці міста. Зеленський завжди говорить про ті речі, які популярні. Він завжди уникає будь-яких непопулярних фраз. Так само і він впевнено завжди делегує певні свої повноваження іншим людям. Неофіційно, але коли інші люди починають розповідати, що вони там треба зробити так, окей, а ви хто? То знаєте, достатньо цікаво виглядає заяви того ж самого Буданова чи того самого пана Паліси, що стосується питань мобілізації. Окей, відкриваємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Читаємо, чи є там хоч одна фраза, хоч одне згадування про Офіс президента, про керівника Офісу президента чи його заступників? Ні. А якщо немає, то люди, які ці речі говорять, вони навіщо це говорять? Вони ж юридично ніякої відповідальності за це не несуть. І вони не мають ніякого права взагалі про це говорити. Але чомусь говорять, бо це ж треба говорити. А президент взагалі у нас про мобілізацію нічого не говорить. Неправильно. Він взагалі не говорить про свою бездіяльність для проведення нормальної мобілізації всередині країни. Знаєте, мені немає що додати. Єдине що, це ж створює у людей хибне уявлення про те, що відбувається на фронті, і потім люди дивуються, чому ми ще не випили каву в Криму. У нас же все добре. Президент навіть каже про динаміку. Єдине, що коли дивишся на карти Діпстейта, тоді розумієш, що щось це не стикується з тим, що заявляє наша влада. Якби це факт. Але дивіться, наскільки взагалі ми близькі сьогодні до кінця війни чи до припинення активних дій? Тому що суспільство вважає, що ми от-от про щось з кимось домовимось, американці когось дотиснуть. На фронті ситуація така, що він стабілізований. Ви можете, я би сказав так, навести різкость на цю ситуацію на підставі не заяв наших лідерів країни, які хочуть, скажімо, повісити трохи додаткової локшини, як це було з обіцяним блекаутом в Москві, з 3 тисячами ракет до кінця 25-го року, або зі створенням української вакцини від коронавірусу. Про все це прозвітувала влада, але цього нічого не було. Так от скажіть мені, будь ласка, що справді у нас відбувається? Ми наскільки близькі до війни, до закінчення війни і до припинення активних дій? Ми близькі до закінчення війни. Якщо завтра Зеленський підписує капітуляцію з росіянами, війна закінчиться післязавтра. Таке можливо. Чи хоче цього Зеленський? Звичайно, він цього не хоче. Бо поки йде війна, незалежності від успішності для України
Зеленський достатньо впевнено себе почуває в своєму кріслі, плюс створена ним система і в оточенні його відданих друзів, навіть якщо вони знаходяться в Ізраїлі, він системно може заробляти гроші на тих потребах, які потрібні для України, але чомусь гроші витрачаються не на потреби. Наступне, знов таки ж, по питанням, коли ми зможемо закінчити війну. Ми зможемо закінчити війну, ну, спочатку давайте хоч визначимося, на яких умовах ми будемо закінчувати. Якщо на умовах росіян, то президенту Зеленському безпосередньо на даному етапі в інформаційному полі, поки воно не підготовлено, хоча в певних моментах прощупувалось, виправдання, що от ми все втратили і треба закінчити війну. Американці навряд чи будуть дотискати, бо вони зайняли позицію зараз спостереження і намагаються тиснути на Зеленського не напряму, а тиснути на нього безпосередньо через європейські країни. Європейські країни ще в певних моментах є зачарованими, але ця зачарованість полягає в тому, що чим довше Україна воює, тим спокійніше себе відчуває Європа, бо вона розуміє, що поки що Росія зайнята основною війною з Україною і не буде лізти на ті ж самі країни Балтії чи на ту саму Польщу. Отакі варіанти. Ще на що треба звернути увагу. По діям того самого президента Зеленського. Ви кажете, закінчуйте війну. Ну, по останнім виступам Зеленського, і що стосується, каже, стабілізації на фронті, окей, а навіщо тоді він виходить і розповідає, що то з боку Білорусі буде повна срака. І росіяни, і білоруси разом об'єднавшись, можуть нанести удари. Окей, ми цю загрозу знали, знаємо і відчуваємо в певних моментах, але питання номер один до Верховного Головнокомандуюча, яким номінально є вже протермінований президент України, задаю питання: окей, ти загрозу показав, яким чином буде вирішитися питання по створенню додаткових військових організмів, які змогли б якісно прикрити наш достатньо великий, а це 1084 кілометри, інші джерела дають 1086 кілометрів білорусько-українського кордону. Так, це не схід України і це не степи Донбасу. Там достатньо обмежена спроможність по наступу по напрямку між болотами, називаємо так. Але між тим, ці від 9 до 11 основних напрямків потребують прикриття. І на кожен напрямок це точно не один батальйон треба. У нас є ці сили і засоби, пане президенте? Ви зробили додаткові питання, що стосуються покращення мобіляційного процесу всередині держави, мотивації населення, по підтримці власної влади, а не боротьби населення з ТЦК і президент в стороні. Бо я ж тут не при ділах. Хоча, нагадаю, відповідно статті 11, відповідальність за успішність мобілізаційного процесу в країні несе президент. Пане Сергію, вибачте, а от дивіться, у нас навіть позиції спільної немає, по тому загроза з Білорусі є чи немає. Я поясню, по чому. Спочатку Кирило Буданов стверджує, що українська розвідка слідкує за ситуацією в Білорусі щодо загроз, і для України зненацька нічого не буде, тож загрози поки немає. Але головком Сирський стверджує, що загрозу наступу РФ з Білорусі реальна. За словами Сирського, російський генштаб зараз активно прораховує і планує операції наступальних дій з півночі. Тож протяжність фронту може додатково збільшитись. Ну, це, я би не сказав, що вони полярні, але вони різняться. То загроза теоретично це реальна. Чи у кожного з них свої джерела інформації і вони ґрунтуються на них? Вони не спілкуються один з одним? З вами дуже цікаво розмовляти, коли ви задаєте питання і в кінці підводите підсумки, відповідаючи на це питання. Ні, почекайте. З самого я початку, хочу зрозуміти, так чи ні? Це моє припущення, я не можу зрозуміти. Дивіться, за часів ще пана Залужного, як головнокомандуюча Збройних сил, нормальної системної роботи з керівником головного управління розвідки не було. І багато хто про це знає. Наразі так само і чітка взаємодія між головнокомандуючим Збройних сил і керівником Офісу Президента. Ну, юридично, хто такий керівник Офісу Президента для головнокомандуючого Збройних сил? Ніхто. Бо цієї посади не передбачено яким нічим. То чому він мусить сприймати людину з менталітетом командира групи, офіцерського спецназу?
Тому обмін інформації по забезпеченню, ну, іде достатньо цікавий. Частина, ну, у нас же ж ще в чому проблема. У нас єдина, мабуть, армія в Європі, українська армія, яка не має власного розвідного управління. Ну, у нас немає системи, бо це входить в склад ГУРу, а ГУР працює в першу чергу в інтересах Міністерства оборони і в інтересах президента. А Збройні сили самі по собі там перебуваються незрозуміло чим, підпрацьовуючи наймитами в головному управлінні розвідки. Ну, скажімо так, я дуже складно уявляю, як в таких умовах можна досягнути результату. Я чесно кажу, це ж не синергія, це навпаки. Це лебідь, рак і щука. А нам потрібна геть інше. Нам потрібна машина, яка працює в одному напрямку, прикладаючи максимум зусиль для досягнення результату. Дивна ситуація, відверто дивна. Але Ну, тут же ж питання достатньо просто розглядається. Ми з вами думаємо системно, як забезпечити розвідну інформацію в Збройні сили, які основною масі ведуть війну проти потужного ворога. І закон, навіть останнє внесення змін в закон про розвідку, чітко показує, що цей закон прописаний таким чином, щоб ГУР керував всіма процесами, не ніс ніякої відповідальності за успішність чи за неуспішність, і плюс мав доступ до величезного бюджету. А Збройні сили їли, пробачте, об'їдки.